9 кінологічних розрахунків кінологів із службовими собаками протягом тижня складали іспити на бойову придатність в одній з військових частин Хмельниччини та всі склали, каже начальник кінологічної служби командування сил підтримки ЗСУ полковник Петро Бружина. Західні партнери передали Україні 9 мінно-пошукових собак. На даний час проведено було курс сертифікації і службові собаки сьогодні отримали сертифікати, які дають дозвіл їм в подальшому нести службу на своїх військових частинах, пунктах постійної дислокації та в подальшому проводити розмінування на деокупованих територіях. За його словами, мінно-розшукових собак тренували і навчали кінологи 7 європейських країн спеціально для ЗСУ. У Польщі українські кінологи познайомилися з уже навченими собаками та обирали собі бойових чотирилапих побратимів. Кінолог Віталій розповідає, у свою голландську вівчарку Хердера закохався з першого погляду. Так, прямо з першого. У нас прямо кохання з нею. Працює шикарно. Я дуже задоволений, ми одне ціле, вона мене чує, я її розумію. Гострий нюх і витривалість велика. Це мені дуже подобається. Зі слів начальника кінологічного центру військової частини В'ячеслава Чорного, не завжди людина і собака можуть спрацюватися. Підполковник каже, голландські, бельгійські вівчарки для військової служби підходять найкраще. Вони сильні, рухливі, витривалі до фізичних навантажень та погодних умов, мають гострий нюх, зір і віддані людям. Проте, каже, не всі собаки й цих порід не бояться вибухів і здатні нести службу. Є такі випадки, що службові собаки деякі не підходять для мінно-розшукової діяльності, проявляють агресію. Ми зразу робимо тестування даних собак і підбираємо певну категорію, яка повинна працювати. Кінолог Леонід розповідає, його бельгійський вівчар Алмаз навчався в цьому центрі до 24 лютого 2022 року і не встиг отримати сертифікат, бо поїхав з кінологом виконувати бойові завдання. Це вже рік, як ми працюємо з ним по Київській області. Капітан каже, разом із собаками з Західної Європи Алмаз складав іспит і склав. Із його слів, собаки мали знайти закладки, які пахнуть вибухівкою на дорогах, узбіччях, у кущах, у транспорті, в дорожніх валізах. Команди Малінуа і Хердери розуміють лише англійською, тож українські кінологи так з ними і спілкуються. Петро Бружина розповідає, ці 9 собак – перші із півсотні, яку безкоштовно планують передати військові кінологи Західної Європи українським. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.